Пікетувальники під стінами просили нового даху на вулиці Фабричній, 22. На заміну покрівель в місті чекає ще 300 будинків, кошти є лише на 30. А на ремонт цього гуртожитку гроші взагалі мала виділяти держава. Держава затверджена програму передачі гуртожитків до місцевих органів самоврядування і казала, що дасть гроші. Помінялось два уряду, і ми отримали дирку від бублика, від одного, від другого. То якби ми це не приймали, то я міг би шантажувати зараз, сказати уряду, дайте гроші, і ми візьмемо. А тепер я вже не маю кому нічого казати. Тепер треба забрати у своїх будинків, які були нашими, і передати гроші цим. Втім, зустрітися з мешканцями гуртожитку мер готовий тільки після свят. А поки депутати розглянули безліч земельних питань. Два з них – про відведення землі для будівництва і обслуговування житлового комплексу для 4-го територіального ордена Червоної зірки вузла урядового зв'язку. Без документації на землю військові не можуть залучити інвестора, який звів би там 4 будинки, один з яких могли б заселити самі військові. Більше 50% личного составу знаходиться без жилья. І пытаются снимать квартиры кто где. Минимальная цена – это 800 гривен за квартиру. При зарплате 1500-1800 гривен. Давайте одну земельну ділянку змінимо їм цільове призначення. За рік подивимось, чи змогли вони залучити туди інвестора, чи змогли розпочати будівництво, а тоді повернемось до наступної ділянки. 25 тисяч метрів квадратних землі на Соборника і так перебуває у користуванні зв'язківців, депутати таки не дали. А питання відведення 16 тисяч метрів квадратних на вулиці Білій довивчатимуть. Не дали депутати 340 метрів квадратних на розі Соборної Дорошенка під будівництво церковної крамниці. Вирішивши решту важливих для міста питань, депутати взялися до розгляду з Одне з них – до рівнян щодо політичних переслідувань в Україні – депутати не підтримали. Друге, яке стосувалось позбавлення Бандери та Шухевича звань Героїв України і адресувалось президенту і генпрокурору, міські обранці вирішили відредагувати. Є пропозиція змінити редакцію. До неможливості просто перший, другий абзац проголосувати, а все решта – окупаційна московська влада. Про це можна говорити на кухні, за пивом, де завгодно, тільки не приймати з цього приводу рішення Ради. Аби звернення дійсно принесло користь, депутати запропонували залучити редакційну комісію і винести вже на розгляд іншим разом. На цій сесії розглянули заяви підприємців міста, які вкотре просили припинити несанкціоновану торгівлю та навести порядок на вулиці Базарній, Шевченка, Замковій та біля ринку Дикий. 5 на 8 – 6 десятків людей створюють проблему для всього міста. Насправді проблеми ніякої нема. Не працює міліція. Є 160 стаття Кодексу про адміністративні правопорушення, міліція повинна виконати. Не просто так вони стоять на тій вулиці. Склали десяток протоколів, інші розбіжаться. Як правильно владнати цю проблему, підприємці з мером подумають при зустрічі вже завтра. Обіцяють взятися за вирішення і інших проблем торговців, зокрема проїзду вулицею з Долбунівською. Це ж була дорога вздовж залізниці, і вона могла би використана бути для переїзду з вулиці Пересопницької або з району залізничного вокзалу, або з ринку на вулиці Степана Бендери. Таким чином би знята була б напруга. Дійсно так є. Зараз важко сказати, як би воно виглядало, бо у нас закрите місце, сама така ситуація транспортна спотворена. Але я думаю, що цю пропозицію треба розглянути. Більше того, слушна пропозиція прозвучала про збільшення торгових місць. У нас є деякі напрацювання, я думаю, що можливо ми це і зробимо. І третє, однозначно вийде начальник міліції з відпустки. Я зараз повернуся обов'язково, доведемо до логічного завершення. Торгувати треба лише на ринках. Олія Міхньов, Юрій Кобів, новини Рівного.